7 в Україні. На інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Український військовий зазнав поранення на передовій. Медики кажуть, його стан середньої важкості. За минулу добу на фронті 4 обстріли. Ворог гатив поблизу Новолуганського, Трьохизбенки, Новоселівки та Золотого. Атакував із гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Українські захисники відкривали вогонь у відповідь і змусили противника до тиші. Погода на Донбасі теж не полегшує нашим воякам завдання, тож зустрічати Новий рік вони готуються в умовах заметілі і щоденних обстрілів. Більше розкаже Ігор Левинок. Передова, заметіль, Новий рік на порозі, і бійці зустрінуть його здебільшого на постах, адже в окопах у свята не до відпочинку й дозвілля. Досвід минулих років підказує, це час, коли слід бути у повній бойовій. Ми змін поки не бачимо, бо я бачу їх по новинах. Це хлопці говорять про анонсоване чергове новорічно-різдвяне перемир'я. Кажуть, в телевізорі воно є, а тут нема. І міномети, і артилерія, і АГС працює. Втім, війна війною, а обід має бути за розкладом, поки інші бійці на бойовому чергуванні. Артур порається на кухні. В салаті капуста, колбаска, отварені яєчки, лук, морковка. Тут і домашні закрутки, і подарунки від волонтерів та рідних. До того ж, і армія не обділяє бійців. В общем, тушоночка у мене тут є, достатки всього хватає, ананасики. Тим часом вже готовий м'ясний супчик. Кулінарія для Артура – улюблена справа. До війська навіть вчився на кухаря. Але проте спочатку не зізнавався хлопцям. Хотів воювати в окопах разом з усіма. Та побратими упросили його бути біля плити і не прогадали. Я можу все зробити тут, як вдома, і насолоджуватися цим. В раціоні йдуть всякі крупи всячески. Це як? Це гречка, горох, крупа із ячневої. Це Артуру розповідає про затверджений солдатський раціон. Харчів задосить, м'ясо, риба, навіть червона. Проте хлопчина каже, на те він і кухар, аби із цих продуктів зробити ще й кулінарні шедеври. Це олів'є, шубка, крилишки планували, ну і плюс ще шашлички, бо це я сам хочу. У нас вистачає м'яса. Тим часом до кухні підтягуються бійці. Хтось жартома, хтось цілком серйозно. Каже, від цього місця залежить обороноздатність країни. Ситий боєць, добрий воїн. Все вкусно, як вдома. Артур каже, зараз більше на кухні, але нерідко буває, кидаєш миски, сковорідки, схопив автомат і бігом в окопи. Така робота військового кухаря, який за сумісництвом ще й непоганий гранатометник. Якщо бойова тривога буде, я знаю всі свої розпорядки. З Луганщини Ігор Левинок, Сергій Дубінін, Ігор Щепет. Новини, телеканал «Інтер». Не хочеш прибирати сніг – плати штраф. У Дніпрі після снігопаду на вулиці міста вийшли інспектори. Перевіряють, чи чистять підприємці прилеглу до своїх магазинів територію. Наша Олена Мендалюк поїхала з ними перевірити чистоту вулиць. Напередодні місто накрили рекордні опади. За добу більше як пів метра снігу. Автошляхи розчищала спецтехніка, а от пішоходам було не переливки. Ужасно, не чиститься нічого, а якщо чиститься, то частично і не всі вулиці. Я упала два рази. І ось така пішохідна проблема чи не по всьому місту, розповідають жителі міста. Відповідальні за прибирання тротуарів від снігу підприємці, пояснюють комунальники. Правилами благоустрою визначено чітко, що прилегла територія до підприємства, організації становить як мінімум на ширину фасаду і до лінії бордюрного каменю. Тобто підприємець має повністю від зовнішнього фасаду прибрати цей сніг максимально до лінії проїжджої частини. Перевірити, як підприємці дотримуються правил благоустрою, інспектори рушають у рейд. І одразу з перших проспектів міста знаходять порушника. Залишу вам припис сьогодні до кінця дня розчистити до кінця вашу прилеглу територію. Тому що в іншому випадку це є адміністративним правопорушенням, і ви можете отримати штраф. Поки продавчиня відбулася лише попередження, а її колеги намагаються і його уникнути. Побачивши інспекторів, хапають руки лопати. Дуже складно, тому що воно все замерзше. Хто змогло убрати, то десь час. Потім клієнти зайшли і вже невозможно працювати. Лише за день виписали майже півсотні попереджень та більше 20 адмінпротоколів. Бувають, коли припис не виконано, або коли територія загалом не очищена зовсім.
Тому і вже інспектор має скласти протокол. Або якщо припис видано, ну, там, наприклад, сьогодні і зробити його необхідно до завтра, інспектор на наступний день приходить, робить повторну перевірку і бачить, що його припис не було усунуто, він уже складає протокол про адміністративне правопорушення. Комунальники проводитимуть подібні перевірки щодня і нагадують, якщо підприємці не хочуть прибирати сніг, доведеться заплатити штраф 1700 гривень. Олена Моделюк, Роман Івашинов, телеканал Інтер, Дніпро. Зима б'є рекорди на південному заході Сполучених Штатів. Снігові замети глибиною до 5 метрів утворилися у Каліфорнії. Такої кількості опадів там не бачили понад півстоліття, повідомляють учені із місцевого університету. Спостереження за погодою в регіоні почали вести у 1970-му. І з того часу нічого подібного не фіксували. Відтак грудень 2021-го став найбільш сніжним місяцем за всю історію досліджень. Невеселий Новий рік чекає на греків. Уряд країни заборонив вмикати музику на комерційних майданчиках під час святкування, аби там збиралося якомога менше людей. І ковід поширювався не так швидко. До Греції вже дістався штам Омікрон. За останню добу в Україні зафіксували 29 тисяч нових інфікованих. Розважальні заклади також зобов'язали зачинятися опівночі. За єдиним винятком, у ніч на 1 січня можна буде працювати до 2. Вакцинувати 70% всього населення Землі. Такі плани на наступний рік у Всесвітній організації охорони здоров'я. Ба більше, такого показника хочуть досягти ще до 1 липня, заявив генеральний директор Тедрос Аданом Гебрейсус. Наразі імунізували 48% населення, це приблизно 4 мільярди людей. Усіх дорослих уже щепили в Гібралтарі. Найнижчі показники вакцинації в країнах Центральної та Південної Африки – менше ніж 1%. Швидкоплинне мистецтво на піску можна побачити у Китаї. Один з тамтешніх художників використовує пляж як полотно для своїх робіт. Щоправда, такі малюнки швидко змиває море. Для чого ж тоді він їх створює, знає Вікторія Парфенюк. Щойно вода дістанеться берега, цих візерунків не стане. Попри таку швидкоплинність його мистецтва, Дерек знову і знову створює картини на піску. Сьогодні він має лише 3 години, щоб розписати цей пляж, а потім... Приплив забере мої малюнки вже зовсім скоро. Ніщо не існує вічно, добре воно чи погане. Захований від людських очей пляж Сайкунг, розташований неподалік від Гонконгу. Саме сюди Дерек утікає від метушні мегаполіса. Цей пляж перетворився для художника на справжнє полотно, на якому він створює велетенські картини. Побачивши фотографії моїх робіт, люди кажуть, о, в Гонконгу такий красивий пляж, хоча ніколи тут не були. А це місце геть поряд, приблизно година пішої прогулянки. Для Гонконгу це справді поряд, тут багато пейзажів, якими люди можуть насолоджуватися. Саме природа – головний елемент у роботах Дерека. Візерунки на пляжі – це його варіант, приток гірських вигинів та інших елементів довкола. Спочатку все зображає на аркуші паперу, а потім переносить на пісок. Щоб створити такі масштабні малюнки, художник використовує лише дерев'яну жердину та садові граблі. Завершивши свій витвір, Дерек фотографує його з дрона. Тож у кадр потрапляють і місцеві мешканці пляжу – буйволи, собаки та чайки. Спочатку малюнки на піску були втечею від роботи та міського життя для Дерека. Та за ті 10 років, що він малює, Гонконг значно розширився, а отже й втратив частину зеленого ландшафту. Тож тепер через своє мистецтво Дерек сподівається передати застереження. Природні пейзажі потрібно захищати від міської забудови. Вікторія Парфенюк, новини, телеканал Інтер. Рятувати громадян від самотності почнуть у Японії. За останній рік пандемії в країні зросла кількість суїцидів – понад 20 тисяч випадків. Тож влада вирішила створити цілодобову консультаційну службу. Фахівці допомагатимуть японцям, які переживають самотність чи ізоляцію. Консультації проводитимуть телефоном, через гарячу лінію або в соцмережах. І наразі все. Більше новин о 9-й. Тоді побачимося. До зустрічі.